Ми плануємо відкриватись 11 травня. Якщо ми отримаємо дозвіл на відкриття, ми на зараз готові. Бачите, красимо, мажемо, пересаджуємо. Квіти вчора посадили, сьогодні будемо ще продовжувати. Якщо зоопарк 11-го буде відкритий чи 12-го, люди повинні заходити в зоопарк у масках. Ну, як собственно, везде. Вот, всюди. У масках на вході буде стояти розчин, який дозволить людям обробляти руки. Санітайзер. Що ще буде? Будемо виміряти температуру. Миколаївський зоопарк отримав рекомендації від Європейської асоціації зоопарків і акваріумів щодо допустимої кількості відвідувачів на території. Це не більше 2000 людей, згідно загальної площі парку, яка становить 15 гектарів. Гості зможуть побачити тварин, які знаходяться в літніх вольєрах. Усі ж криті експозиції будуть зачинені. Акваріум, приміщення для мавп, для слонів, ну, слони на вулиці. Я не знаю, будуть ли на вулиці у наружному вольєрі гуляти наші жирафи, тому що вони досі ще не виходили. Як ми їх не виштовхуємо, не просимо, вони ще у нас не були в літньому вольєрі. Думали вже ночі, але погода нам не дозволила зробити це ще ночі. Тому, якщо вони будуть внутрі, у зимовому вольєрі, їх наші відвідувачі не побачать. Нагадаємо, Миколаївський зоопарк знаходиться на карантині з 17 березня. За цей час, за підрахунками дирекції установи, було втрачено 2 мільйони гривень надходжень від можливих відвідувачів. Ці гроші могли піти на реконструкцію та будівництво вольєрів та господарчі потреби зоопарку, розповідає директор Володимир Топчий. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.